Друзі, вітайте. Дивіться, хочу вам показати такі книжечки, які я купила дитині сьогодні в підронці. Дуже круті, дуже класні. Якраз 4 роки, вона йде від 4 років, кольорує Веттіна. Тут ми вчимо літери. Дивіться, як класно. Наприклад, загній перед вирванням, тобто зігни перед вирванням, ауто, і тут треба наклеїти авокадо, віногрона, ананас і арбуз. Тобто ми клеїмо авокадо, ананас, арбуз, тому що це на букву А. Далі літерка У, ось так вона пишеться, показано. Уль, так? Тобто це є вулик. І ми тут кажемо уфо, це є ось така літаюча тарілка. Нос, уста, це губи і ухо. Ну, рот. Далі ми візьмемо літерку Б, баран. От маємо тут бауан, бальон, дом і бочен. Можна ще вчитися слів по-польськи. Ну і єш. Тут маємо ягоди, лапа, яблуко і яйко. Дуже класно, я дуже задоволена. Є ще така ж, але це вже циферки. Теж подібно. Тут є різні завдання. От теж треба поколоруй образик, згодні з поданою легендою. І витній приклей образки пінчу гвяздик. Тут зірочки. Тут вже різні такі штуки, наприклад. Поліш важива і напіш, іля їх єст. Порахуй, напиши, скільки є. Бурак 1, 2, 3, 4. Селер 1, 2, 3, 4, 5. Мархевка. Дуже класно. Мені подобається дуже. Далі, дивіться. Сортування, класифікування, лічення, читання і писання. Дуже класно. Мій предшкольний зешит Монтесорі, 4-5 років теж. Наука літер і лічб. Дай, будь ласка, мені звук. І дивіться, дуже класно. Я так довго нині стояла в підронці, просто неймовірно довго. Перебирала оці всі книжки, якраз зараз початок школи. І там стільки всього можна знайти. Подивіться, яке класне, яке воно кольорове, гарне. Закричлі звіжента, які в назві мають літерки А. І ту мами жув, ягуар, хомар, краб, жирафа, ігуана, риба, вільореб. Далі. Визнач дороги від старту до мети. Тобто визначити дорогу від старту до фінішу, порушаючи ще колейно по полах з цифрами 0, 1, 2. Тобто ти маєш йти полями 0, 1, 2 і йти до старту. Ну, тут визнач дороги, кольоруємо всі образки, яких назви розпочинають ще від дзвінку Д. Дуже класно. Тут мотиль, банан, риба, так? Дельфін, так? От Д, діамент. В кожній групі поліч елементи, а наступні поколорую відповідні лічби кулек. Ось, а тут визнач дороги, порушаючи єдині по полях з образками, яких назви завіряємо літерки L і I. Дивіться, одразу повчите нові слова. Слонь, дельфін, крова, ягуар, мотиль, осьов, вапіті, лама, когут, хомар, ліс, кангур. Краб, вонш, ігуана, рекін. Рекін – це акула, і тут маємо тут різні... А, як писати, бачите, як закручувати оці польські буковки. Ну, це для мене просто неймовірна знахідка. Дивіться, коло, квадрат, простоконт, трапез, трапеція, шестьоконт і трійконт. Дуже класно. Боже, я не можу. Хочу вам всі показати, я їх багато купила. Каліграфія літерки. Подивіться. Автобус, балон, гв'язда. І тут, подивіться, яка класна книжка. Ми вчимо польські букви. Ось. А. І маленькі. Це он, А, це оносове. Маленькі. Б. Ну, власне, тут вони написали А чомусь і одразу оносове маленькі вліпили. Б, С, Ч, Ч, Д. Е, Ел, Енусово, це що його всі бояться. Ф, Г, Х, це Х, І, Йот, К, Л, Уид, губи трубочкою, лишка, та, витягуємо губи. Ми, це я в курсі все пояснюю. Н, Н, О, П, Р, С, Щ, Т, У, О, скрискуване. Тобто це У і це У. Бачите, показано, як писати. W є тільки таке в польській мові. І.
Може, неймовірно, я вдячна долі, що я живу в Польщі. З ж, все-таки та польська мова мені пригодилася. Подивіться, це наклейки. Ж з крапочкою, РЗ. Тобто є таке ж і таке ж. І коли таке писати, коли таке, коли ви чуєте однаковий звук ж в польській мові, це теж можна собі допомогти за допомогою української мови. Ш, а це ЕЗ, це Ш, а це З, це Ч. Чайник, шнурок, так, Дз, Дж. Дж, джвік, тобто підйомний кран, і джік, дика свиня. І подивіться, тут пишете, не по, боже, це так, як я наче повернулася в дитинство, те, що пройшло, і починаю від нуля, від садочка, тому що мала ходить в садок в 4 клас, ще й в Польщі, починаю все з нуля. Знаєте, в новій країні, і вчуся заново. В нової мови. Чи знаєш, ну, мову я знаю, нової культури. Чи знаєш, Юж, Свіженти, зрештою, дата народження – це ключ до душі, і ви можете, ну, я ще розбираюся в астрології, нумерології, дата, місце, година народження, ви можете собі розгадати свою місію душі, я цим займаюся, і можу вам цьому допомогти. Наприклад, в мене все дуже перевірилося. Слухаю. Ну, там ведмеді, дай, ти загубила ведмедів? Зараз, вона не може знайти ведмедів, ось така книжечка, бачите, з циферками. Чи знаєш, є ж циферки і літерки, отут вона клеїть, трактор, мотель, знайди такі два самі, дуже креативні завдання. І тут вона має знайти оцих ведмедів, оцих, і понаклеювати по 5, отут алфавіт, подивіться, бачите, оце алфавіт польський. Вона має поклеїти по 5 на полці, ось тут, бачите. Раз, два, три, отут має бути один. Добре, не кричи, на. Звіженте і рушніни показано вам? Напевно, ні. Чи знає? О, дивіться, як тут класно. Зелений колір, мій улюблений. Так, сарна, зайонце, вівюрка. Тут треба приклеїти ліс, єлень. Джік біля нас водиться, уявляєте? Сова, єж, їжак. Ось, дивіться, пщоли, бочан. Пайонг, крет, зайонс, жаба, бонг, це ось такий джмінь, мотиле, мишка, бідронка, мрувки, мрувки це мурашки і шлімак, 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 мурашки. А отут мрувки, шлімак, шлімак на ставрошки, дам чи масло на пірожки. Вдому є кот, риби, хомік, хом'як, мишка, отут мишка, папугі, жул і піс. Крова, świnki, kogut, gęś, kura, kozioł, kaczka, trzeba przykleić naklejkę, owce i koń. Pod wodą mamy rybę, mamy delfina, rozgwiazda, to taka zirka. Ośmiornicy z ośmynog, żółw, czerepacha, wieloryb, meduza, konik morski, krab, ślimak. Co tu trzeje? Boże, skільки всього треба клеїти? На саванні. Я, власне, хотіла, щоб вона наклейки клеїла, чим зайнялася. Жирафа, носорожець, гіпопотам, лампард, зебра, лев і слон. Папуга в джунглі, вовш, горель, тигрис, камелеон, мавпи. Отут треба знайти дорогу, тут знайти такі дві самі жабки, який тінь пасує до фламінго. О, повно наклеїк, бачите? Жовтківка, грошик, горох, жовтківка, це редиска, помідор, бурак, селер. Ось такі гарні наклеєчки. Чи знаєш, Юж, рослини? І тут, а отут ще екзотичне, що ми маємо? Ябко, грушка, трускавка, вішня, слівка і агрест. Маліни, єжини, ягоди, пойомки. Помаранча, ананас, віногрона, арбуз, манго, банан, лімонка, бжусквиня. Диня, це гарбуз, огурек, калафіор, цвітна капуста, салата, це ось така, паприка і капуста. Боже, яке цікаве, я не можу, скільки воно все гарне, кольорове. Важиво чи овоц? Важиво це фрукт, овоц це, важиво це овоч, а овоц це фрукт, бачите? Ось такі є такі, знаєте, подхвитливі слова в язику польського, такі, які треба знати. Ну, на десерт вам щось інше залишу. Каліграфія циферки, подивіться, таке, як в нас було каліграфія літерки, такий самий, я купила парні циферки. От тут теж ви, дитина сідає і пише цифри 0, ой, це я вже показувала ви.
Zero. Скільки ці книжечки коштували? Бачите, це 6 злотих, це 7 злотих. Цей Монтесорі коштував 17 злотих, бачите? Ось це книжечки по 10. Ну що там, знижка була? Тому ходіть бідронку. Дивіться, це такі, як були в нас літерки, такі циферки. Бачите, 4. Як правильно водити, писати, це дуже круто. О, Боже, я не знаю, я так люблю книги, я якась варіантка. Далі, дивіться, я ще купила. Певно, буду вам ще тут порівнювати польську з англійською, з німецькою, з італійською, з іспанською, з французькою. Ему, чого ти так розділа той банан до гола? Як ти тепер будеш їсти? Дивіться, іспанський словник тематичний. Подивіться. Сенджіве, старче, старче, енве хесер. Боже, я скоро іспанську буду вчити. Аптечка, ботікін, гребінь, гребінь, пейне. Словом буду вчити. І подивіться, скарб. Атлас будови людського тіла. Ті, хто хотіли там медичну польську мову, купіть собі атлас. Не знаю, зайдіть, Евунь, їж з тої сторони, зайдіть в видавництво Олешєюк, або в ПВН, в інше якесь видавництво, і подивіться, тут, які тут написано детально частини тіла, ябко Адама, оце бачите, горбик у чоловіків, тут голова. Тату, ти бачив? Так. Атлас будови людського тіла. Дивіться, тканка на вонкова, ті, хто знають добре. Подивіться, тканка лончна, крев, тканка, Боже. Тут стільки все, грушове, які там грушове, м'євшення. Подивіться, показано, який йде м'євшень. Голова. М'євшень обніжач варгідольний. Тут шия, кого болить, від мене постійно болить, бо я в телефоні сиджу. Робити зарядку треба. Розвій пшевикове, рам'є, м'євшня, м'євшня. О, череп, чашка. Чашка – це і череп, бачите? Барк і рам'є. Оце барк і рам'є. Удо і коляно, бедро і коліно. Стопа. Уклад тенцніче, яма вжушна. От, бачите, такі гарні малюночки. Уклад технічний стопа, ну тут уклад жильний, які в нас жили, Боже, людське тіло, воно таке неймовірне, це є така складний механізм, водночас простий, яма устна, бачите, вижинання зембів, тобто як лізуть зуби, і подивіться, коли середній вік вижинання ще зембів млечних, коли лізуть молочні, коли постійні. Гурне, центральне щекаче 6-8 років. Тобто Ева, в тебе 6 років почнуть вилітати зуби. Ще маєш 2 роки. Покажи, в кого вилітати зуби. Ну, в тебе. Ти покажи. Та ні, ось так, бачиш, оці будуть забиратися, а ці нові будуть рости. А це шлунок, подивися, отам їжа проходить, подивися. Кшевізна мнійша жолонка, отам, де ти їш їжу, бачиш? От він, вона сюди потрапляє, і подивися, кшевізна вінкша. Тшон жолонтка, це шлунок. А що це таке? А то такі, бачиш, фауди жолонткові. А то є хрубаки? Ні, то така яма одвірнікова, там м'ясо, м'язи. Єліто, оце кишки, о, бачиш, це кишки, воно там входить. О, це з чого складається наша клітина. Це все живий організм, бачиш, оце все серце, печінка, як воно все... живе, рухається, отут, бачиш, легені, пуца – це легені, о, пуца, бачите, ось тут написано, от, нирки, оце будова нирки, яйніки, яйоводи і мочиця, пірші, шледжона, слезінка, контроля присадкова, Боже, як це цікаво, мозк, рдзень, опони мозково-рдзеньове, сплот рамінний, пшедрам'ї ренка, удо, взрок, м'євшні ока, тобто наше око. Як ми дивимось? Дай мені зелений олівець. Венх, це нюк, дотик, чавка дотикове. Ну і тут індекс.
Ось така була в нас такий спацерик по моїх книжечках. Будемо вивчати. Дякую, що були зі мною. Якщо якісь питання є, пишіть в коментарях. Буду рада почути. Все, па-па.